Доброго вечора усім, хто з нами на телеканалі UA Волинь. В ефірі «Тема дня». Для вас сьогодні у вечірньому ефірі працюватиму я, Лариса Андрійчук. Тема нашої сьогоднішньої розмови – репродуктивне здоров'я. Адже в Україні триває тиждень планування сім'ї та репродуктивного здоров'я. 20% пар або кожна четверта-шоста має проблеми непліддя. Про це свідчить і світова, і українська статистика, повідомили Суспільному Волині в обласному перинатальному центрі. Отже, що важливо і необхідно знати про репродуктивне здоров'я, чому дбати про репродуктивне здоров'я необхідно із підліткового віку, також про планування вагітності в умовах пандемії COVID-19, спілкуємось сьогодні із завідувачкою обласного центру планування сім'ї Наталією Ткачук. Доброго вечора, пані Наталія. Доброго вечора. Інформація для наших телеглядачів. Маєте можливість приєднатися до нашої розмови за номером телефону 7702-42, адже ми працюємо у прямому ефірі. Також свої запитання ви можете писати під нашою стрім-трансляцією на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Також є можливість телефонувати нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані, а також дивитись нас у мережі інтернет на нашому офіційному сайті. Отже, триває Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Вперше такі обставини виникли, що цей тиждень проводиться в умовах карантину. Скажіть, будь ласка, чому все-таки його проводять і чому ця тема настільки важлива для обговорення на загальнодержавному рівні? Ви знаєте, це вже наразі, напевно, стало хорошою традицією проводити кожного року в травні місяці тижні, присвячені плануванню сім'ї. І кожного року ми вибираємо певну тематику, яка, на нашу думку, є цікавою для громадськості, для наших пацієнтів. І цього року він проходить під таким, якби, паралельним девізом, як планування сім'ї і проблема неплідного шлюбу. Проблема неплідного шлюбу є надзвичайно актуальна в наш час, і я би сказала, що не тільки на теренах нашої держави, а в цілому світі також. Тому що, згідно офіційних даних статистики, дійсно 20% населення України мають проблему неплідного шлюбу. А якщо взяти, це приблизно 1,5 мільйона сімейних пар. Якщо оцінювати статистику нашого регіону Волині, от наразі ми замикаємо таку невтішну п'ятірку, на ряду із Запоріжжям, Вінницею, Дніпропетровськом і Чернівцями, де є найвищий показник непліддя серед сімейних пар. А от найнижчі показники мають південні регіони, і там цей показник складає приблизно 4,7 на 1000 жінок фертильного віку. Тому проблема є надзвичайно актуальна, делікатна, болісна, і саме цей тиждень ми хотіли присвятити такому обговоренню. Чи визначено причини, чому все ж таки Волинь у цій такій невтішній п'ятірці? Ви знаєте, важко сказати, чому саме Волинь. Ці причини можна поділити хіба на таких два фактори. Тобто це або чоловічий фактор, або жіночий фактор. І якщо ще років 10 тому все-таки на думку вчених переважав фактор жіночого непліддя, то зараз ми, напевно, жіночий організм вже вивчили до такого досконалого молекулярного рівня, що переключилися на чоловіків, і наразі дійсно чоловічий фактор вирівнявся. І якщо раніше він складав близько 30%, то наразі він виріс від 34 майже до 50, тобто практично зрівнявся із жіночим. Чому так стається? Які причини можуть приводити до непліддя? Причин також є дуже багато. Тобто це можуть бути з позиції чоловіка вчасно неліковані запальні процеси, це можуть бути якісь вроджені генетичні аномалії, це може бути неліковане варикоцелля або варикозна хвороба калитки, це може бути травми, перенесені органів чоловічих статевих органів. Жіноче непліддя також має свої підводні рифи, і ми ділимо фактично їх на ті ж самі причини. Це можуть бути запального генезу вчасно неліковані, це можуть бути якоїсь гормонального генезу, оваріальна дисфункція, гормональні порушення, це можуть бути супутні захворювання органів малого тазу. Ну, тобто працювати є і багато з чим. Маємо згадати все-таки про ситуацію, яка склалась у світі із пандемією коронавірусної хвороби COVID-19. Так. Як це має вплинути, ця обставина, на планування вагітності? Чи є такі ситуації, коли жінки, наприклад, з огляду на таку інфекційну небезпеку, відкладають, так, народження дитини і плановану вагітність?
Ну, ви знаєте, напевно, наразі є дуже мало інформації по відношенню коронавірусу і впливу його на вагітність. І всі дані, які ми маємо, всю статистику, мені здається, вона пишеться в режимі реального часу. Але що хочу вам сказати, що ця інформація приблизно двохтижневої давнини я оцінювала. В Україні в нас було зареєстровано 33 пологів у жінок, які мали позитивний тест ПЛР на COVID-19. І лише в 3 діточок новонароджених він був позитивно підтверджений. Ну, тут також важко сказати, чи це було інфікування внутрішньоутробне, чи це все-таки інфікування відбулося вже в період новонародженості малюка. Але є дані, що вірус не передається через грудне молоко, і нашим мамочкам все-таки дозволяють вигодовувати дитинку. Єдине, що рекомендують, це робити в масці і ретельно мити руки при кожному годуванні малечі. А сказати, яким чином вірус впливає на етапі планування, наразі також дуже складно, тому що з огляду на ситуацію, навіть ті клініки, які займаються допоміжними репродуктивними технологіями, рекомендували своїм пацієнтам тимчасово відстрочити факт запліднення. Ну, ми не можемо на себе брати такої відповідальності, і ми просто обговорюємо з нашими пацієнтами ризики, а вже рішення приймають вони самостійно. Дякую вам. На початку карантину кількість відвідувачів консультативного відділення обласного перинатального центру зменшилася. Далі пропоную переглянути сюжет. Він, щоправда, знімався ще на початку карантину, але про те, як працює перинатальний центр, пані Наталія розповість нам за декілька хвилин. Залишайтесь із темою дня. В приміщеннях дезінфектори для рук, на рецепції розкреслили лінії для дотримання дистанції між відвідувачами та видають маски. Вагітна Юлія Дячук розповіла, живе у Луцькому районі, на консультацію нині доїхала власним транспортом. Маю свою машину, тому їжджу машиною. Я своїм лікарем можу проконсультуватися по телефону, ми можемо зізвонитися або списатися і домовитися, чи треба йти на візит до лікаря, чи можна вдома відсидітися. На час карантину у стаціонарному відділенні заборонили відвідувати пацієнток. На пологах дозволили присутність одного члена родини, в якого попередньо проведуть скринінг температури тіла. Гінекологічні операції роблять в ургентному порядку, каже лікарка Надія Щурук. У поліклініці жінок консультують дистанційно. Кількість відвідувань зменшилася практично в 4 рази. Ми це відчули, оскільки в нас практично на прийомі були від 12 до 20 пацієнтів, то зараз із записаних може приходити на прийом 3-4. Але ми відчули те, що збільшилась кількість дзвінків наших пацієнтів, і ми нікому не відмовляємо, ми їх консультуємо по телефону, і у разі потреби вони можуть приїхати на консультацію. Вона повинна до нас під'їхати своїм власним транспортом. Це найбільш безпечніше. При вході в нас є антисептик, пацієнти обробляють руки. При потребі пацієнти можуть використовувати маски захисту. Під кабінетом ультразвукового дослідження черги немає. Пацієнтки приходять у призначений час так, аби не було скупчення, каже Надія Щурук. Лікар В'ячеслав Фоменко розповів, кому у першу чергу роблять дослідження. Великі терміни, бо їм треба вже йти на дорогорозрішення, раз. Малі терміни дуже важливі, тому що якщо в малих термінах є ознаки якоїсь інфекційної атаки, то нам треба дати прогноз, що далі робити. Чи лікувати її вдома, чи якісь інші методи примінити. Завідувачка консультаційного відділення Волинського перинатального центру Надія Щурук каже, пацієнткам в телефонному режимі призначають відвідування лікаря. Невідкладні маніпуляції, ультразвукові дослідження та забір аналізів відбуваються у плановому режимі. Повертаємось до теми дня. Нагадую, що сьогодні ми спілкуємось про збереження репродуктивного здоров'я та планування сім'ї з огляду на те, що в Україні триває відповідний тиждень. Тиждень поінформованості про необхідність збереження репродуктивного здоров'я. Це був сюжет з обласного перинатального центру. Скажіть, будь ласка, що змінилося чи не змінилося у вашій роботі? Зрештою, на сьогодні хворих на Волині більше, ніж було на початку карантину, причому суттєво. Як працюєте, як приймаєте пацієнток? Знаєте, суттєво, я би сказала, в нас нічого не змінилося. Можливо, ми ще скрупульозніше відносимося до інфекційного контролю в нашій установі. Перевагу все-таки ми не даємо дистанційному консультуванню або
попередньому запису, перед тим, як пацієнтка приходить до нас в центр, іде обов'язковий вимір температури, в нас обов'язково дотримується соціальна дистанція, не буває скупчення відвідувачів, тому що всі в нас приходять згідно попереднього запису. На кожному поверсі в нас є антисептики, у нас є можливість провести гігієнічне миття рук, дійсно дотримується масковий режим. Намагаємося, щоб було безпечно, тому що несемо відповідальність не тільки за своє здоров'я, а за здоров'я і вагітних, і тих новонароджених. Все-таки їхня імунна система ще не є достатньо зрілою, аби захистити себе самостійно. Наталія Володимирівна, скажіть, чи готовий заклад, обласний перинатальний центр приймати, наприклад, вагітних жінок, які матимуть позитивний ковід-тест? Ви знаєте, в області в нас є такий розподіл. Луцький клінічний пологовий будинок вважається опорним центром, і жінки із підозрою на коронавірусну інфекцію мають бути госпіталізовані саме туди. Ми наразі беремо тільки жінок із негативними тестами. Здебільшого про репродуктивне здоров'я згадують в контексті непліддя, але чи це правильно і чи, можливо, дійсно з поля зору випадають інші важливі аспекти цієї теми? Ви знаєте, тут, якщо говорити взагалі про здоров'я, то перше приходить на думку – це визначення самого здоров'я. Тобто це є фактор не тільки фізичного, а й психічного, емоційного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб. А простими словами, репродуктивне здоров'я – це ймовірні жінки до запліднення, це можливість виносити вагітність без ускладнень і народити здорову дитинку. І, безумовно, якщо говорити про репродуктивне здоров'я, то з позиції жінки є таке визначення, як репродуктивний вік жінки. І він складає від 18 до 49 років. Але всім нашим пацієнтам ми рекомендуємо реалізувати свій репродуктивний потенціал все-таки до 35 років. І, можливо, тут трішечки зупинюсь, наведу такі цікаві факти, чому саме. Справа в тому, що найбільший оверіальний потенціал, оверіальний пул ми маємо на той період, коли мама нами є вагітна. Тобто це 3-4 місяць ембріогенезу. І на той період часу кількість фолікулів в наших яйниках складає близько 7 мільйонів. Але за рахунок постійних природних процесів апоптозу, тобто процесів загибелі клітин, на момент народження дівчинки цей показник складає вже 1 мільйон. Для розуміння, наскільки швидко ці резерви виснажуються, в період перших менархи або перших місячних у дівчинки цей показник складає вже 250-300 тисяч. А для розуміння того, що не кожного місяця в жінки може відбуватися овуляція, що овуляція може відбуватись недостатньо зрілою, недостатньо повноцінною і готовою до запліднення яйцеклітини, і дуже поширений є синдром таких, як передчасних, а як порожніх фолікулів. Тому ми повинні розуміти, що свій потенціал ми маємо все-таки реалізувати у віці до 35 років. Бо в 35 років, як ми говоримо, залишаються вже останні вагони, і не всім щастить туди потрапити. І також не потрібно забувати, що все-таки з 35 років зростають ризики по генетичних, хромосомних патологіях, ризики вроджених вад у майбутньої дитинки. Тому, знову ж, ми на цьому акцентуємо увагу. До чоловіків, тут поблажливіше, більш природа віднеслася. І, скажімо, чоловіків 60 років може дати здорове майбутнє своїй дитині. Чи всі фактори непліддя є такими, на які можна впливати і коригувати? Знаєте, є фактори досить достатньо вивчені, але разом з тим, якщо оцінювати структуру непліддя, скажімо, імунологічний фактор, там років 10-20 тому в структурі складав приблизно 2-3%. Наразі він дуже виріс і дуже поширеними є аутоімунні захворювання. І зараз цей показник складає близько 15%. І хочу ще зупинитись на такій причині, як непліддя стресового генезу. Також досить на сьогоднішній день є поширена проблема, а так як наразі ми всі живемо в стані такого фактично хронічного стресу. Стрес дуже негативно впливає на кору головного мозку. А саме з кори починається отих 5 рівнів регуляції регуляції менструального циклу. І саме на фоні хронічного стресу жінка може мати зміни в своєму гормональному статусі. Тобто це включаються наднирники, включається підвищений кортизол, воно блокує в свою чергу овуляцію. І таким чином ми маємо знову ж таки проблему неплідного шлюбу.
Це такий емоційний фактор, яким чином його вирішити і взагалі яким чином його точно встановити? Чи це можливо, що це дійсно ось цей момент? Ви знаєте, визначити дуже важко, тому що ніхто ж не відміняв ще відсоток непліддя неуточненого генезу. Ну, скажімо так, коли ми обстежили повноцінну пару, ми виключили органічну патологію зі сторони партнера, в нас абсолютно здорова дружина, таким парам ми рекомендуємо пройти консультацію ще все-таки у психолога. Тому що деколи спрацьовує фактор фіксації, і чим більше ви чогось прагнете, тим важче вам його досягнути. Деколи треба просто відпустити цю думку і спільними зусиллями все вдасться. Чи рекомендуєте ви на етапі планування вагітності відвідувати консультації психолога? І чи є це на сьогодні обов'язковим? Це не є обов'язковим, але це є дуже бажано. Тому що психолог, вона не тільки допоможе вам на вашому емоційному, на вашій вольовій сфері, скажімо, розібратися, вона... У нас є дуже кваліфікована, веде студію щасливого батьківства, і там ви можете пройти і як підготовку до вагітності, тобто зупинитися на певних моментах, що є важливо, коли варто приймати певні вітаміни, за який термін часу варто планувати наступну вагітність. Так і безпосередньо ми займаємося із вагітними, і всі вони в нас захоплені від відвідування нашої студії. З чого слід починати підготовку до вагітності? В першу чергу це, напевно, з обстеження. Тобто за 3-6 місяців до планованої вагітності нашим парам ми рекомендуємо звернутися до лікаря, якого вони собі обрали. І коли лише ви пройдете повне обстеження, тобто ви виключите свої соматичні патології, або якщо ви маєте якісь хронічні захворювання, лікар допоможе вам підібрати ті препарати, які не будуть шкідливими для вашої дитинки. Ми рекомендуємо пройти обстеження стосовно групи ТОРЧ-інфекцій. Тобто є певні інфекції, які мають ризики передаватися внутрішньоутробно від мами до дитинки. І на етапі, коли жінка не вагітна, вони значно краще піддаються лікування і корекції. Це може бути, враховуючи те, що ми всі живемо в зоні ендемії, всі ми знаємо чудово, що ми маємо дефіцит як по йоду, так по фоліевій кислоті, по препаратах заліза, по елементах заліза, по тому самому дефіциту вітаміну D3, того лікар вам завчасно підбере достатні для вас дози. Якщо у вас є захворювання щитовидної залози, підбере вам адекватну гормональну терапію. Так. Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що тема дня триває. Сьогодні ми говоримо про збереження репродуктивного здоров'я. Ви маєте можливість поставити свої запитання завідувачці обласного центру планування сім'ї Наталії Ткачук. Сьогодні вона з нами у прямому ефірі. Номер нашої студії 7702-42. Приєднуйтесь до розмови. Спосіб життя і репродуктивне здоров'я. Як він впливає на можливість народжувати дітей? Зокрема, наскільки пов'язана можливість так завагітніти для жінки і шкідливі звички? Чи шкідливі звички впливають на репродуктивне здоров'я чоловіка? Безумовно. І, на мою думку, здоровий спосіб життя – це має бути нормою нашого щоденного життя, а не лише має включатися лише на етапі підготовки до вагітності. Якщо говорити про шкідливі звички, ну, безумовно, всі ми чудово знаємо, що нікотин є дуже токсичний для центральної нервової системи, нікотин є дуже токсичний для серцево-легеневої системи, для нирок. В тому числі нікотин викликає спазм дрібних артеріол, і він має дуже токсичну дію на сперматогенез. Того чоловікам на етапі планування вагітності ми таки рекомендуємо за взяти всю силу волі в кулак і поступово відмовитися від цієї пагубної звички. Також не існує безпечних доз алкоголя. Тобто ми не можемо дозволити вагітній, не можемо дати, скажімо, такі рекомендації, що так, ми тобі дозволяємо там, ну, в річну ніч чи в якесь свято випити келик шампанського. Тому що таких досліджень не проводилося, але є дуже багато досліджень, які вказують на тератогенний вплив алкоголю, на токсичний вплив. Вони можуть привести до дитинки із народження з малою масою тіла. Вони можуть бути причиною передчасних пологів, можуть привести до такого дуже важкого фетального алкогольного синдрому. Так що, ну, раз ви вже свідомо плануєте, то
Я думаю, такі речі можна виключити. Щодо чоловіків, чи має алкоголь вплив на їхнє репродуктивне здоров'я, репродуктивну функцію? Безумовно, безумовно. Будь-які дози алкоголю, вони токсично впливають на спермогенез. А якщо говорити про наших чоловіків, ну наразі дійсно проблеми спермогенезу є дуже актуальні. І якщо оцінювати взагалі якість спермограми, от, тут хочеться наголосити, що не всі навіть наші чоловіки, які приходять до нас до обстеження, вони розуміють, як треба підготуватись до цього обстеження. А рекомендації є. Рекомендують за, скажімо, 2-3 дні до здачі цього аналізу відмовитися від статевого життя, за можливості виключити надмірні фізичні навантаження, той самий стрес. Рекомендують не відвідувати сауни, бані, тобто теплові процедури, вони не є корисними для спермогенезу. І от коли вже чоловік здав цей аналіз, ми його оцінюємо по таких трьох основних критеріях. Хоча спермограма складається більше як з 50 підпунктів, але для нас є дуже важливим такий показник, як концентрація, як рухливість і як морфологія. І от саме токсичні дози алкоголю мають здатність пригнічувати рухливість сперматозоїда, а якщо говорити про норми, то стосовно концентрації також такі досить цікаві факти. Декілька років тому норми концентрації сперматозоїдів в 1 мілілітрі сперми були близько 60-120 мільйонів. Зараз наші українські дані дають нам норми від 40 мільйонів, а європейські взагалі 20. І 20 – це є мінімальна кількість сперматозоїдів, тому що саме така кількість необхідна для запліднення яйцеклітини. Стосовно рухливості, також в показниках спермограми цей показник повинен бути не менше, як 40-50%. Чому? Тому що для того, щоб відбулось запліднення, сперматозоїд має зустрітися з яйцеклітиною, а для цього йому треба подолати певну дистанцію. І ця дистанція складає близько 15-20 сантиметрів, але йому треба пройти канал шийки матки, порожнину матки, маткові труби, і лише в трубі відбувається процес злиття. От тому вони мають бути достатньо активно рухливі, щоб здійснити свою місію. Ну і третій фактор – це морфологія. Тобто, знову ж таки, токсичний вплив алкоголю, токсичний вплив, скажімо, якихось наркотичних речовин впливають на генетичний матеріал, а сперматозоїди є саме переносчиками майбутнього генетичного матеріалу вашої дитинки. У нас залишається 5 хвилин ще на розмову, і я би хотіла, щоб ми згадали про підлітків, все-таки про дітей, які будуть в подальшому планувати своїх дітей, так, свої вагітності, своє подружнє життя. Але, скажімо, підлітки не завжди є свідомі взагалі усіх обставин, з яких складається їхнє статеве також життя. Як починати з розмову з підлітками, в якому віці і з чого, можливо, важливо цю розмову розпочати? Знаєте, немає. Жодна література нам не дає конкретного терміну, з якого віку варто починати говорити про репродуктивне здоров'я, про статеве дозрівання і про взагалі такі досить якби інтимні теми. На мою думку, відповідати треба з того віку, коли дитина цікавиться. І відповідати завжди правдиво. Тому що підлітковий період, він все-таки той період, коли набувається перший досвід. Перший досвід, він не завжди є позитивний, і коли вже проблема сталася, тільки тоді підліток, при умові, що в нього дуже хороші стосунки з батьками, довірливі, він не має осуду, він не має якогось приниження з позиції батьків, він може спокійно підійти і цю проблему обговорити, от тоді, мені здається, меншими зусиллями і коротшим шляхом можна цю проблему вирішити. Ми також батьки і також виховуємо підлітків, і я завжди своїм дітям наголошую, що би не сталося в житті, ніколи не кажіть неправду. Чим раніше ви мені скажете, тим швидше ми цю проблему зможемо вирішити. А що є такого, ну, досить, ви знаєте, негативного серед підлітків те, що дуже рано вони починають жити статевим життям. Не дивлячись на всю нашу саносвітню роботу, не дивлячись на нашу пропаганду, яку ми ведемо, підлітки 13, 14, 15 років вже мають досвід статевого життя. І дуже прикро те, що не завжди ці контакти є з використанням методів контрацепції. А статистичні дані нам дають, що більше 60 підлітків мали
до 20 років більше як 2-3 статевих партнерів, а контакти були незахищені. Відповідно, з того моменту підлітковий організм не є ще достатньо зрілий і можуть починатися проблеми і в плані формування гормонального статусу, в плані перенесених запальних процесів, в плані передачі статевих інфекцій. Ну, тобто з підлітками дійсно про це треба говорити. І не тоді, коли це сталося, а бажано до того. Чи достатньо батьки готові? Можливо, навіть в школах свідомого батьківства десь ви спілкуєтесь? Тому що бувають ситуації, коли і дорослі люди соромляться цих тем, і тим більше їм складно, можливо, емоційно спілкуватися із своїми дітьми, які також на етапі вже дорослішання. Ну, безумовно, напевно, складно, тому що ми ще те покоління, коли в нас так відверто батьки з нами про це не розмовляли. Але фактично кожний візит наших пацієнтів до нас в центр ми намагаємося обговорювати питання контрацепції, питання статевої гігієни, питання безпечної статевої поведінки з самими батьками. Тому що, щоб батьки давали правильні відповіді дітям, вони дійсно мають бути обізнані в цих питаннях. Якщо ми бачимо, що підліток, скажімо, вже мав якийсь негативний сексуальний досвід, але з батьками він це не обговорює, ми також для них є відкриті, підліток може прийти до нас, і це в нас буде абсолютно анонімно, ми з ним можемо всі ці ризики обговорити, у нас є психолог, і ми можемо порадити, куди йому звернутися, аби цю проблему вирішити. Але все-таки будемо наполягати, щоб був контакт із батьками. Щоб батьки брали на себе відповідальність. Безумовно. Дякую вам, пані Наталія, за сьогоднішню розмову. Я нагадую, що у темі дня ми спілкувалися про збереження репродуктивного здоров'я із Наталією Ткачук, яка очолює обласний центр планування сім'ї. Будьте здорові, побачимося з вами у темі дня вже найближчим часом. До зустрічі.